Тотальних та відчутних змін має бути і в українських вишах, бо сучасний студент, особливо зі знанням англійської, слухає онлайн-лекцію провідного професора зі Стенфорда, тому здивувати його нудними підручниками, конспектами чи рефератами вже не вийде. І це мають усвідомити українські викладачі, які хочуть бути в тренді і мати вдячного студента. Оксана Михайлова про те, яких знань прагне сучасна молодь. Монотонні лекції, записані автоматично конспекти і зазубрені абзаци підручників. Для нинішніх студентів ці методи вже не працюють. Міленіали – так соціологи називають народжених у 90-х. А за ними – це нинішні першокурсники – вже покоління Z. Ця молодь живе у соцмережах і не випускає з рук смартфонів. Микита – один із таких. Більшість з телефону, з комп'ютера, з планшета все читаю. Ну, все в электронном формате. Можно что-то выделить, можно скопировать, можно конспекты по ним очень удобно делать. По чуть-чуть легче запоминать, чем целиком. Цей тренд не змінити, тож варто його використати. І викладачам насамперед. Бо працювати за півстолітніми посібниками неефективно і безперспективно. У кабінеті ректора медуніверситету імені Богомольця гори роздруківок. Півроку Катерина Амосова вивчала, які ж сучасні методики викладання можна ефективно впровадити в Україні. От тут є публікації із Сполучених Штатів Америки, Канади, Британії. Врешті, з нового семестру тут заняття триватимуть по 45 хвилин замість нинішніх 90. Запускають курс лекцій онлайн, студентам дозволять максимально використовувати гаджети, а художні серіали про медиків рекомендовані до перегляду. А ще почали курс із комунікації, адже допитатися пацієнта про симптоми – одне з першочергових завдань. Для того, щоб краще підготувати наших випускників, і не щодо знань, а щодо компетенції рішення конкретних клінічних задач. Починаючи від того, щоб представитися пацієнту, проявити до нього достатньо поваги, достатньо уваги. Теорія без практики – ніщо, тим паче в медицині. Щоб набити руку, але не нашкодити пацієнту, можна лікувати зуби ось таким манекеном. Реалістичні зуби. Звичайно, на фантомі простіше вчитися, так як все одно з пацієнтом набагато більші переживання, ніж тут. Не лише інтернетизація, а й війна виставляє нові умови до навчання. Факти втрапили на одне з перших занять з тактичної медицини. Його проводить інструктор, яка пройшла АТО. Це лікарі невідкладних станів, які можуть мати з цим справу і можуть, в принципі, виїжджати в зону АТО. Ніхто не знає, куди людина може потрапити. Я, наприклад, педіатр, а зайнялася тактичною медициною, теж була на сході неоднократно. По суті, технології нині так далеко зайшли, що студент в Україні може слухати лекції на сусідньому континенті. Головне – знати англійську і не лінуватися. В світі відходять від парадигми викладача як єдиної інстанції, так, яка надає ці знання, до, знаєте, викладача, який більше такий провідник у світі різних джерел цих знань, який просто підказує, де краще знайти інформацію, підказує, як з нею краще працювати. Вам треба надихатись завжди і будь-якими речами. Тоді ви прокинетесь вранці і подумаєте, майбутнє буде прекрасним. Оксана Михайлова та Євгеній Задоя, «Факти ICTV».